Благоустрій – це візитна картка кожного населеного пункту. Це оцінка в цілому міста, його влади, територіальних громад та їх жителів. Тому спільними зусиллями можна підтримувати його на належному рівні. Так думає переважна більшість лубенців. А проте тема благоустрою і чистоти в місті не втрачає своєї актуальності. Активно її обговорювали під час проведення звітних зборів рад мікрорайонів в місті. Так вони пройшли вже в першому, шостому, сьомому, п'ятому та четвертому мікрорайонах. Жителі останнього виявилися найбільш активними і прибули на збори практично 100%. Вів засідання голова ради мікрорайону, директор приватного підприємства «Лубенський хлібозавод» Ігор Онікієнко. Першою доповідала про проведену роботу спеціаліст під розділу по роботі з органами самоорганізації населення мікрорайону номер 4 Ірина Синенко. Вона поінформувала про заходи, що проходили у мікрорайоні, та зупинилася на проблемних моментах. Крім того, Ірина Васильівна подякувала надійним своїм помічникам, головам вуличних та будинкових комітетів. Серед них Лариса Пунковська, Катерина Тімченко, Валентина Юрченко. Змістовну доповідь секретаря мікрорайону завершила позитивна оцінка «добре», якою оцінили її роботу самі жителі. По другому питанню порядку денного виступив заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства, депутат міської ради Віктор Медведєв. Він розповів про проведену роботу у місті загалом і в мікрорайоні номер 4 зокрема. Акцентував увагу на дитячому та спортивному майданчиках, які вдалося відкрити цьогоріч. Посадовець також поділився планами на майбутнє, серед яких заміна асфальтового покриття на тротуарах та інші. Виступив і директор комунального підприємства «Чисте місто» Олексій Шкляр щодо діяльності підприємства, яке займається вивезенням твердих побутових відходів, та обґрунтував причини підняття тарифу на цю послугу. Активну участь в обговоренні питань порядку денного взяли голови вуличних та будинкових комітетів, зокрема Віктор Полив'яний, Григорій Булах, Ірина Білівцова, Лариса Пунковська, Віктор Свериденко, Надія Косер, Ольга Терещенко, Катерина Тімченко, Людмила Маркова та інші. Участь в засіданні взяли також депутати міської ради Віктор Манжара, Сергій Піддук, Тетяна Алексєєва, Микола Тілегін, Наталія Костюк. Анастасія Ляшенко, Сергій Жук, телевізійна служба новин «Об'єктив».